Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Не знайшли правопорушення. Верховний суд виправдав генерал-майора Віктора Назарова, якого раніше засудили до 7 років в'язниці за халатність, що призвела до катастрофи військового літака Іл-76 над Луганськом. Перший пішов. В Україні стартувала основна сесія ЗНО. Тест хімії склали майже 1500 мешканців Дніпропетровщини. Аромат літа. У Дніпрі розпочався сезон полуниці. Кілограм ягід від 80 до 120 гривень. Найкращий вальс. Школярі Дніпропетровщини готуються до конкурсу випускного танцю. І тепер про це та інше більш детально. Не винен. Верховний суд виправдав генерал-майора Віктора Назарова, якого раніше засудили до 7 років в'язниці за халатність, що призвела до катастрофи військового літака Іл-76 над Луганськом. Судді закрили провадження через відсутність правопорушення. Нагадаємо, трагедія сталася в 2014-му. Літак Іл-76 збили у ніч на 14 червня, коли він заходив на посадку в Луганський аеропорт. Тоді загинули 40 десантників 25-ї бригади, більшість з яких родом із Дніпропетровщини, та 9 пілотів. Вину у катастрофі поклали на Віктора Назарова. Справу почали розглядати у грудні 2015-го. А в березні 2017 року його засудили до 7 років. У 2020-му вирок підтвердив і апеляційний суд. Жодного разу колишній головнокомандувач АТО не визнав провини. Втім, родичі загиблих десантників мають протилежну думку. Переконані, генерал знав, що літак можуть збити, та все одно дав наказ летіти в небезпечну зону. Ще в 2016 році, коли я почав займатися цією справою, паралельно українська правозахисна група УГСПЛ Київська було подано заяву до Європейського суду з прав людини від наших потерпілих, які зараз знаходяться в Європейському суді з прав людини. І це рішення, остаточне рішення, яке прийняла сьогодні касаційна інстанція, буде додано до цих заяв. Тому що там посилалося саме на неефективне розслідування трагедії збиття Іли. Ми на самому початку не були впевнені в тому, що буде винесено вирок. Мітинг на підтримку побитого патрульного Максима Каленяка влаштували активісти під стінами Дніпровського управління Нацполіції. Один з ініціаторів протесту сам постраждалий. До нього приєдналися мітингарі із Дніпра, Харкова та Полтави. Вони вимагали, аби керівництво управління роз'яснило ситуацію із бійкою та оприлюднило відео з камер спостереження. Активістів запросили на розмову з начальником управління. За його словами, доступу до відео поліціянти наразі не мають. Мовляв, його вилучили ДБР, яке розслідує інцидент. Стало відомо й те, що Максима Каленяка звільнили з органів напередодні інциденту ще 14 травня. Нагадаємо, днями дніпровський патрульний заявив про стусани від свого керівника В'ячеслава Маслюка в будівлі управління поліції. Втім, у Маслюка інша версія, що це була бійка і він сам отримав забої. Дане розслідування проводить виключно департамент патрульної поліції і представників в складі комісії з числа працівників управління патрульної поліції немає. Виключно, я повторюся, працівники департаменту патрульної поліції проводять розслідування. Також по даному факту внесено відомості до ЄРДР за статтею 125. Кримінального кодексу України і проводить розслідування ДБР. Я ще раз кажу, що я не відступлюсь. Я таких керівників зроблю все, аби вони не були взагалі в патрульній поліції і в жодній державній структурі. Обікрали понад 20 помешкань. У Кривому Розі поліція затримала злочинну групу, яка причетна до серії крадіжок на території України. Ними виявилися 3 раніше судимих місцевих чоловіків – від 34 до 45 років. Аби потрапити до приміщень, крадії пошкоджували вікна або збивали замки. Зазвичай викрадали побутову та комп'ютерну техніку, електроінструменти, різноманітні гаджети та інші цінні речі. Злочинцям загрожує позбавлення волі до 6 років. 19 травня підозрюваних затримали на території Тернівського району міста Кривого Рогу в момент чинення чергової серії крадіжок, поєднаних з проникненням та зломом. В ході огляду транспортного засобу, на якому пересувалися зловмисники, правоохоронці виявили та вилучили пістолет і 6 набоїв до нього.
Вийшла з 5-го поверху через вікно. У Дніпрі 80-річна пенсіонерка викинула з балкону власної квартири. Трагедія сталася вночі 20 травня на вулиці Січових Стрільців. Тіло жінки на тротуарі знайшли сусіди і моментально викликали поліцію та медиків. Лікарі констатували смерть старенькою. У соцмережах з'явилася інформація, що жінка залишила предсмертну записку на подушці, де начебто прощалася з родичами. Сусіди ж потерпілої у це не вірять. Кажуть, стареньку регулярно відвідували рідні. І сама вона не страждала на психічні хвороби. І от напроти на балконах, де голуб сидить. Ви ж представляєте, що було б на асфальті, якщо б сюди вибив чоловік. Передвигалась там з паличкою, все, медленно ходила, але абсолютно нормально було. Мій молодий чоловік вже повернувся, щоб ставити машину на стоянку, і вже побачив жінку, лежавшу орієнтувачно там десь на тротуарі. Ну, я не уточняла цих моментів, але він сказав, що вона була з цвітком в руці. То есть человек явно хотел спастись, потому что этажом ниже росли цветочки. Я думаю, если человек хватался за цветы ниже этажом, то вряд ли это самоубийство. У поліції ж інформацію про наявність предсмертної записки поки не коментують. Наразі, кажуть, у прес-службі відомства правоохоронці з'ясовують обставини трагедії. Попередньо причиною смерті стало самогубство. Наразі тіло направлено на проведення судово-медичної експертизи, яка встановить причину смерті. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження з попередньою кваліфікацією самогубства. Проїзд у Дніпровському електротранспорті може здорожчати до 8 гривень. Проєкт відповідного рішення оприлюднили на офіційному сайті міськради. Наразі, нагадаю, містяни користуються трамваями та тролейбусами за 6 гривень. Рішення мають затвердити на черговій сесії міської ради. Нові світлофори встановлюють на аварійно-небезпечних перехрестях у Кам'янському. Чиновники кажуть, ці ділянки транспортно навантажені. На них часто трапляються ДТП, тож є необхідність врегулювання. Детальніше в наступному сюжеті. У Кам'янському оновлюють світлофори. На Майдані Героїв встановлюють цілий комплекс. Інженери кажуть, раніше техніка давала збої, тому вирішили її оновити. Тепер на цьому перехресті буде 26 нових регуляторів дорожнього руху. 12 з них – пішохідних із звуковим супроводом. Зараз встановлюють опори для світлофорів. На даний момент зробили, викопали кілька ямок під закладні, під опори. Будемо викапувати остальні ямки, зробити закладні, анкера встановлювати, і потім буде йти заливка опор. Затем будуть встановлюватися опори. Сьогодні ще додатково будемо встановлювати кронштейни під пішохідні світлофори. Також тут нанесуть розмітку, встановлять дорожні знаки, огородження. Доцільність регулювання перехресть кам'янчани схвалюють. Це достатньо важливо буде до перекрестки більш-менш вже регулюватися. І, ну, то є пішоходи, які смотрять і не смотрять ряд. Я думаю, по світлофорам вже буде все понятно. Паралельно підрядники працюють на перехресті Єлизаветівського шосе із так званою п'яною дорогою, що веде на вулицю Харківську. Це перехрестя завантажене, особливо влітку, коли люди їдуть на заміський відпочинок. Раніше тут світлофорів не було. Нерегулюємий перекресток, він завжди тягне за собою якісь наслідки. Если взять, например, к примеру, мы сделали в прошлом году светофор Шевченко-Аношкина, и там масса была всех ДТП, то как бы они все ушли само собой, потому что регулируется светофором перекресток, и люди как бы уже понимают правила дорожнього движення. На перехресті Єлизаветівського шосе з п'яною дорогою буде 6 транспортних і 2 пішохідні світлофори. Наразі підрядники встановлюють бетонні опори. Хід робіт проінспектував міський голова Андрій Білоусов. Тут, крім того, на Єлизаветівському шосе ми плануємо розширити, зробити ще додаткову полосу движення, щоб легше було роз'їжджатися транспорт. Тобто наша основна задача – всі наші найтяжкі, найзагружені перекрестки оборудовувати світлофорними об'єктами, щоб зробити безпечний проїзд як для автотранспортних средств, так для переходу дороги нашими пішоходами. Завершити роботи на цій ділянці планують до 10 червня, а на Майдані Героїв нові світлофори запустять наприкінці червня. На наступний рік ми плануємо также обеспечить, создать новые светофорные объекты. Это на перекрестке, это в Пивденной части города, в Пивденном районе нашего города. Это перекресток проспекта Конституции с улицей Черновола. Второй объект – это уже в Заводском районе города.
Это перекресток улицы Димитрова с улицей Скалика. И третий объект – это перекресток проспекта Аношкина с улицей Республиканской. Регулювання аварійно-небезпечних перехресть за допомогою світлофорів підвищує безпеку і мінімізує кількість ДТП. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Аромат літа. Крамниці та ринки Дніпра вже рясніють полуничними пригорками. Цю ягоду полюбляють як дорослі, так і діти. За смак, аромат та користь. Як правильно обирати полуницю та скільки вона коштує цьогоріч, знає Марія Трибушенко. Сезон полуниці у розпалі. Ці соковиті ягоди не тільки смачні, а й корисні, кажуть дієтологи. Зокрема, у 8 полуницях більше вітаміну С, ніж у апельсині зі шкіркою. Наскільки активно купують полуницю дніпряни та скільки вона коштує цьогоріч, ходімо дізнаємось. У Дніпрі сезон полуниці розпочався 2 тижні тому. Прилавки червоніють ягодами. Продавці кажуть, полуниця з Нікополя та Херсону. Ось зараз йде ханей, зараз йде клирі. Ось це дуже вкусне, вона добре визріває. Вот такая клубничка. Вот это идет с кислинкой, вот это идет более сладкая и более ароматная. Кто какую любит. А потом будет сарачанки, будет перчик. Ягоди вирізняються розміром, пружністю та ціною. Зараз вартість тепличної полуниці від 80 до 130 гривень за кілограм. Хоча порівняно з торішньою ціна на полуницю зросла, продавці кажуть, бажаючих полосувати ягодами вистачає. Перша клубника всім хочеться, тому вже мандарини, апельсини надоели, люди хочуть клубнику. Ну, беруть там по полкіло, 300 грам, як би сказати. Кожен розраховує на свій карман. Дніпрянин Ігор купує полуницю, щойно приходить її сезон. Зараз придбав аж 3 кілограми. Розповідає, у його родині полуницю ласують усі. Кожен людина повинен сезон з'їсти 4 кілограми. В нашому регіоні клубника добре чистить почки. Чоловік каже, при виборі ягоди звертає увагу на колір, розмір та аромат. Головна ознака свіжості полуниці – зелений хвостик, кажуть продавці. Стигла полуниця блискуча, яскраво-червоного забарвлення та має приємний аромат. А от якщо ягода твердувата, це означає, що вона недозріла та оброблена хімікатами. Більше люблю, звісно, середню. Ні мілку, ні крупну, середня і сладка. Маленька, не водяниста. Темно-красно. За прогнозами експерта Олександра Хорева, ціни на полуницю знизяться вже за тиждень, коли на ринку з'являться ґрунтові ягоди. Вони і дешевші, і корисніші, бо дозрівають під сонячними променями. Найближчим тижнем, двома, якщо така погода збережеться більш сонячна, то ціни просядуть ще суттєво на цю ягоду. Я вважаю, що ми вже в травні будемо мати в рази нижчу ціну на полуницю, і вже пропозиція на ринку буде вдосталь. Тому що це буде масова продукція з відкритого ґрунту. Як з комерційних господарств, так і з господарств населення. Дієтологи наголошують, у 200 грамах полуниці денна норма вітаміну С. Він захищає шкіру від шкідливого впливу сонця, допомагає синтезу колагену та подовжує молодість. Вживання ягід знижує ризик онкологічних захворювань та стимулює імунну систему. Аби отримати максимум користі, полуницю краще вживати в сирому вигляді. Проте зловживати не варто. Є вуглеводи. В 100 грамах клубники содержиться примерно 5 граммов сахара. И съедая 300 грамм, да, получая 15 грамм сахара, это не страшно. Но если вы съедаете килограмм и 2, то по сути с килограммом клубники вы уже получаете 50 грамм сахара. А это ни много ни мало, это 10 чайных ложек. Може страдати кишечник, може страдати кожа. Лікарі радять не прогавити ґрунтову полуницю. Основний її урожай очікують на Дніпропетровщині у червні та на початку липня. Марія Трибушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Впевненість, знання та трішечки фарту. В Україні стартувала основна сесія ЗНО. Розпочалася вона тестуванням з хімії. На нього у Дніпропетровській області зареєструвалися майже 1500 учасників. В одному з пунктів здачі іспиту побувала і наша знімальна група. Дніпровська НВК номер 144 – один із 6 пунктів здачі ЗНО з хімії. Тут вже зібралося чимало бажаючих скласти цей іспит. На вході кожному вимірюють температуру. Аби уникнути скупчення, учасників тестування до будівлі почали впускати за 15 хвилин до 10-ї, а за 10 хвилин до 11-ї двері зачинили. На вході перевіряють документи. Серед обов'язкових – паспорт та запрошення перепустка. Номери аудиторій – на інформаційному стенді. При вході
вході до аудиторії – повторна перевірка документів. Із собою допускаються лише ручка з чорними чорнилами та пляшка води без етикетки. Обов'язково просимо вимкнути телефони, залишити свої речі на місці для особистих речей і проходити в аудиторію. Виходити в туалет дозволяється, ми відмічаємо час, який діти залишають аудиторію і через скільки вони повертають. До аудиторії потрапили, залишилось вдало скласти тест. Учасники ЗНО кажуть, хвилювання залишили за дверима. Переживань ніяких немає, наоборот, облегчення. Наконец-то это все началось, быстрее закончится. Сразу действовать по логике, либо по интуиции. Если что-то непонятно, або оставить на чуть-чуть потом, и потом к нему вернуться. Ну, я готовился, надеюсь, хорошо сдам. Ни о чем не переживаю, уверена, что я должна точно сдать. Ну, где-то на 170. У цьому пункті здачі ЗНО для тестувальників підготували 15 аудиторій. Окрім хімії, тут складатимуть екзамени ще з 4 предметів. Пункт тестування підготовлений згідно карантинних вимог. Діти, які заходять, сидять по одному, парти розташовані на відстані 1,20 – 1,50 і є всі засоби необхідні для проведення тестування. На іспит з хімії 2,5 години. Результати оприлюднять до 4 червня. Наступний тест вже 24 травня. Абітурієнти складатимуть іспанську, німецьку та французьку мови, 25-го – англійську, а 28-го – математику. На ЗНО зареєструвалися понад 30 тисяч мешканців Дніпропетровщини. За цими показниками наша область – друга після Києва. Дар'я Пшениша, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Конкурсу «Бути». 9-й фестиваль на кращий шкільний вальс серед шкіл Дніпропетровщини відбудеться, кажуть організатори. У 2020-му через складну епідситуацію його скасували, але цьогоріч випускники таки станцюють. Дедлайн подання заявок – 1 червня. Конкурсне відео прийматимуть до 5-го. Далі голосування та церемонія нагородження. Вона традиційно пройде на фестивальному причалі у Дніпрі. To all these walls, and now I'm climbing over. Those nasty bees are tempting me. Oh Lord, but I ain't. Так, вже місяць по кілька разів на тиждень репетирують вальс 11-класники 51-ї школи Дніпра. Кажуть, танцюють його не лише на останньому дзвонику, але й на традиційному обласному фесті «Найкращий шкільний вальс». Вони вже зареєструвалися, а зараз відточують рухи. Вальсує практично увесь клас – 10 пар. Дівчата зізнаються, навіть не довелося вмовляти хлопців. Але спершу було нелегко, але за кілька тренувань рухи синхронізували. Щоправда, і досі не все гладко з підтримками. Она должна захватывать за ногу, получается, и мы должны поворачиваться в этот момент. И из-за этого... Иногда слишком сложно, если где-то что-то не успеваешь, то уже, соответственно, и в поддержке ты уже теряешься, и начинается хаос какой-то. Да. Есть уверенность в человеке, который возле тебя. Поэтому, в принципе, все дается достаточно легко, ну, за исключением некоторых элементов, потому что, естественно, это ново для нас. Танець ставить випускникам хореографка Марина Гюльбандян. Для супроводу обрала музичну композицію молодого канадського музиканта. Каже, вона яскрава і емоційна. Тут є багато елементів музикальних моментів, взривних, хороших, де можна зробити яркі зв'язки, яркі підтримки хороші, де за счет чого танець, відповідно, виглядить дуже виграшно. Вальс випускників – невід'ємна частина останнього дзвоника. Його танцюють у кожній школі в найвіддаленіших куточках. Кілька років тому на Дніпропетровщині вирішили зробити ці випускні композиції знаменитими на увесь світ. Кожен вальс має свою душу, діти вкладають свій час туди, енергію, натхнення. І прийшла така ідея, а чому не показати на весь світ, на все місто, на всю область їх вальси? І ми придумали такий фестиваль кращих шкільних вальсів. У 2020-му через пандемію фестиваль «Кращий шкільний вальс» скасували, але цьогоріч він відбудеться. За 9 років конкурс став популярним. У 2013-му його учасниками були 25 шкіл, а в 2019-му – вже 73. Реєстрація на фестиваль 2021 триватиме до 1 червня. Конкурсне відео прийматимуть до 5-го. Далі – голосування глядачів і журі, а потім – церемонія нагородження. 19 червня вона традиційно пройде на фестивальному причалі у Дніпрі. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Children Kino Fest. Таку назву має Міжнародний фестиваль мистецтва кіно для дітей. З 28 травня по 6 червня він пройде у 20 українських містах, у тому числі і у Дніпрі. На фесті можна буде познайомитися як з найновішими європейськими стрічками, так і зі світовою кінокласикою. Захід для дітей та їхніх батьків безкоштовний, але за попередньою реєстрацією на офіційних сторінках Children Kino Fest.
оцінку фільмів, поза як це кінофестиваль, це конкурс, то оцінку фільмам якраз дають діти, глядачі. При вході в кінотеатр дітям будуть роздаватися спеціальні бюлетені, а по закінченню фільму діти будуть голосувати за нього. Потім ми збираємо відгуки дітей, да, і голоси дітей по всій країні, де будуть проходити кінофестиваль. І, власне кажучи, так буде визначатися переможець. Дисципліновані і підтягнуті. На Дніпропетровщині стартували районні змагання з військово-патріотичної гри «Сокіл» – «Джура». Це перший етап всеукраїнського конкурсу. На ньому школярі ходять строєм, надають домедичну допомогу, розбивають наметове містечко та демонструють знання історії України. На дітей чекають смуги, перешкоди, квести, таборування в лісі. Усе за традиціями українського козацтва. Як це роблять в Обухівці, бачила наша Галина Ізмайлова. Богу душа, діло Україні, честь для себе! 24 старшокласників першої, другої, Обухівської та Горянівської шкіл міряються вміннями працювати у команді, знаннями з української історії та домедичної допомоги. Ми готувалися дуже старанно. Ми працювали, мабуть, кожен день. Ми, мабуть, вчили все. Це цікаво, це нові якісь враження. Ну, це, як сказати, опит навіть. Це нові якісь знайомства навіть. Вільно! Команди школярів Обухівської громади змагатимуться 3 дні. За цей час встигнуть і на сцені побувати, і у лісі, каже організатор Володимир Гарін. Ми змагаємось в таких конкурсах, як «Впоряд», «Ватра» – це театралізований конкурс, «Впоряд» – це «Строєва». Конкурс «Відун» – це історичний конкурс, потім в нас буде конкурс «Рятівник», це конкурс з домедичної підготовки, туристична смуга перешкод і такий дуже важливий конкурс – конкурс таборування. А поки що у перший день змагань 4 суддів обирають найкращих у строєвій підготовці. Праворуч, ліворуч, обернись. Оцінюємо злагодженість дій підрозділу, їхній зовнішній вигляд, самого підготовка їх до конкурсу, зовнішній вигляд рою, строєва підготовка їхня, повороти на місці. Денис Антоненко вчиться у 8 класі. Каже, йому подобається військова підготовка і традиції козацтва. Зізнається, найцінніше, чому навчився, готуючись до гри «Джура», надавати медичну допомогу. Треба спочатку повідомити про це поліцію. Ось як таке, витягнути людину та надати їй першу медичну допомогу. Тобто, якщо там переломи, то це закрити, якщо перелом, то це прив'язати палку або щось інше до ноги, щоб зафіксувати її, або руки. Хай живе вільна Україна, хай живуть вічно поза крик. Такі змагання в Обухівці проводять вже 5 років. Завдяки грі «Джура» виховують здорових, спортивних та свідомих українців, говорить селищний голова Василь Гець. Патріотизм виховує в дітей, фізично показує здатність молоді і, звичайно, розвиває світогляд наших дітей. Команда-переможниця поїде в червні на обласні змагання гри «Джура» на Орлівщину. А вже звідти, якщо пощастить, на всеукраїнські. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». Цивільні судна, підводні човни та військові кораблі. У Дніпрі пройшов обласний етап всеукраїнських змагань із судномодельного спорту. До турніру долучилися 20 учасників із Дніпра, Кам'янського, Павлограда, Нікополя та Широківського району. Як проходили змагання та хто переміг – далі в сюжеті. Шістнадцятирічна Ольга – єдина дівчина серед учасників перегонів і судномоделювання. На чемпіонат дівчина приїхала з Кам'янського. Вона – неодноразова призерка обласних та всеукраїнських змагань. Розповідає, власну модель рятувального судна майструвала майже рік. У мене цим займається батько, і це як по династії передається.
І спочатку почав займатися батько, потім сестра, а потім вже я. Батько прийшов підтримати доньку. Він майструє кораблі майже півстоліття. Зізнається, такий вид спорту задоволення не з дешевих. Щоб оснастити радіокеровану модель, її треба виготовити. Це треба матеріали закупити. Найпростіша система радіокерування коштує десь $50-80. Це найпростіша. Як човен запустиш, так він і піде, каже 13-річний дніпрянин Володимир. Хлопець переконаний, вдалий старт – запорука перемоги в змаганнях. Власний підводний корабель Вова зробив з міді, олова та пінопласту. А запускається таке судно просто. Відкривається відсік, а тут є різинка. І воно накручується, і отак закривається відсік, і винт, він під'єднаний до резинки, і за що цього вона йде. Учасники змагалися на човнах різних класів. Серед них – моделі підводних, військових та цивільних суден. За перемогу боролися як самохідні моделі, так і радіокеровані. Юні судномоделісти старанно готувалися до турніру, а самих перегонів чекали з нетерпінням, розповідає керівник міської станції юних техніків. В минулому році змагання не відбулися в зв'язку з карантином, який був введений, тому діти та керівники гуртків дуже готувалися до них, і в цьому році це було наче подарунком для них, коли 11 травня зняли карантин і дозволили провести дані змагання. Перегони відбулися у фонтані біля будівлі міськради. У чемпіонаті взяли участь 120 учасників. Першість у змаганнях здобула команда з Кам'янського. Вже у червні юні судномоделісти візьмуть участь у всеукраїнському етапі змагань, який відбудеться у Тернополі. Марія Трибошенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вдалого завершення робочого тижня. А ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтеся з відкритим і гарних вам вихідних!